З війною що робити? Ну, обміняти Медведчука на українських моряків – це не вирішення питання. Я вас прекрасно розумію, що ви розуміли, Росія поважає тільки силу. Вона повинна нас боятися. Щоб ми мали сильну армію, ми повинні мати сильну економіку. Щоб була сильна економіка, має бути ВВП. Щоб було ВВП, має бути виробництво. Це все взаємопов'язані речі. Якщо не подолати корупцію, ви не будете мати рівня ВВП вищого. Це є аксіома. Для цього має бути політична воля. Ви думаєте, що Насіров рішення приймав самостійно? Йому ж давали команду. Кому що списувати, по кому які рішення приймати. Це все зверху йде. Ви це розумієте, я думаю, глядачі мене прекрасно розуміють. Якщо говорити про окуповані території, вони не скоро звільняться. Ми маємо приклад Грузії, ми маємо приклад Молдови, ми маємо приклад того ж самого Придністров'я, так? Це надовго є. Тобто, якщо Росія ослабне, тоді можна буде мати іншу динаміку. Або дійсно нарощувати серйозний потенціал військовий наш. Ми маємо мати зброю, яка має бути страшною. Якщо Росія буде знати, що нападаючи на нас, вона буде губити в день 1000 людей живої сили, вона не буде нападати. Але для цього, щоб навіть залучати інвестиції в оборону, військово-промисловий комплекс, ми маємо мати прозорість, відкритість. Візьміть, будь ласка, бюджет оборони нашої країни. Це 2 листочки. Це закрито. Це знають росіяни, знають німці, знають американці, тільки громадяни нашої країни не знають. Тобто в нас все перевернуто. Тобто війна не завершиться за один день. Так, звичайно, Америка, важлива її позиція, Німеччина, важлива її позиція. Але якщо ми самі не будемо сильними, ми не переможемо. А та сила сьогодні тільки на бікбордах є. Тобто не робляться реальні кроки в країні, які треба робити.